Друзі, всім привіт! Продовжуємо рубрику «Автомобілі на продаж». Нагадаю, це автомобілі, які я знаходжу в Німеччині, або випадковим чином перевіряючи автомобілі для інших клієнтів, або просто знаходячи на майбутнє. Наприклад, може комусь сподобається автомобіль, хтось зараз без автомобіля, хтось дуже хоче придбати, але не хоче витрачати час, хоче отримати автомобіль якомога швидше. Саме тому я пропоную таку послугу. І сьогодні у нас на огляді автомобіль Volkswagen Golf 7 в досить непоганому стані, я навіть сказав, в дуже класному стані. І ціна його в Німеччині 7500 євро нетто. В комплекті можуть бути зимові колеса або невеличкий торг біля 200 євро. Отже, більш детальні характеристики. В нас Golf 7 11 місяць 2015 року виробництва. Як я вже сказав, під капотом турбодизель на 2 літри потужністю 150 кінських сил. Механічна коробка передач на 6 швидкостей. Чорний колір, Deep Black Perfect по класифікації, Pearl Effect навіть, по класифікації виробника. У нас ранок, у нас після дощу, тому трішки автомобіль в інії. В водичці, дивіться, автомобіль повністю в рідній фарбі, не чіпали ні одні двері, ні капот, ні одне крило, ніхто нічого не знімав, не фарбував, нічого не робив. Комплектація лаунж, що вона включає в себе? Це такі шильдики по автомобілю. Всередині маємо накладки на порожках. Це отакі сидіння лаунж має, біла строчечка на сидіннях, біла строчечка на кермі, біла строчечка на колісі, на підлокотнику. І, здається, навіть на ковриках є біла строчечка. Так, отак от вона виглядає. В комплектації маємо складні зеркала з підігрівом, електроскло-підіймачі, стан водійської карти можете оцінити, стан порожку, тобто немає ніяких подряпин, сколів чи ще чогось. Стан водійського сидіння, є невеличка така збрижка, але воно не розірване. Саме головне, що бокова підтримка ціла, повністю нікуди не розтріпалась. Є датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, круїз у нас звичайний, не адаптивний. На кермі є невеличка така подряпинка. В цілому все круто. Пробіг автомобіля на даний час 195-180 тисяч кілометрів. У нас є двохзонний клімат-контроль, є підігріви сидінь. Зараз вимкну якраз на перевірочку. І тут все гріється. Система старт-стоп, передні-задні парктроніки в автомобілі є. Камери в нас немає. Вмикаємо задню, виїжджають парктроніки. Електронний ручник, система Auto Hold. У нас досить непогана мультимедіа-система Discovery Media, це середня, можна сказати. Є функція App Connect, але їх потрібно активувати. Є досить непогана навігація. Всередині, в салоні, отакого сірого кольору повністю покриття на торпеді, на картах. Стан пасажирського сидіння дуже класний. Як завжди, в німецьких автомобілях, автобанах майже ніхто не сідав. Підлокотничок не розтрьопаний, є сервісна книжка, повністю все, як потрібно, заповнено. 11 місяць 15 року, як я й казав. Останній сервіс у нас був на 190 тисячах у вересні 2019 року. Тобто автомобіль свіже обслуговуваний, свіже обслужений. Є заміна масла, заміна паливного фільтра була зроблена, повітряного фільтра. Ну, тобто повністю всі фільтра, масло. Коробка механіка, в коробці нічого не міняли. Є зеркало з автозатемненням центральне. Позаду покажу вам. Так, у нас рейлінги хромовані. У нас отакі 16 диски з літньою гумою Michelin. Трішки підржавіли диски, але виробітки позаду абсолютно немає. Попереду зараз покажу вам. Трішки невеличка, до пів міліметра виробітка є. Автомобіль щойно прийшов до дилера, тобто він простояв на аукціоні, тому не звертайте увагу на те, що вони трішки-трішки ржаві. Нічого страшного в цьому немає. Позаду взагалі ідеальний стан. Нікого не возили, ніхто нікого не пошкрябав. Центральна консолька в нас чистенька, дефлектори працюють, не поламані. Ніхто нічого тут не пошкрябав. Маю надію, що вам це все видно. Подлокотничок з підстаканниками і є у нас відсік для лиж. Отака суперкрута штука. По багажному відділенню в нас на бампері мінімум пошкоджень. Немає коцок глибоких якихось, пластик, дивимося. Шторочка працює, є в нас сіточка для вантажів.
Це все знімається, це все відкривається. Сидіння складається звідси, звісно. Пластик є отут, от пошкодження невеличке. І в нас повноцінна запаска, домкрат, ключ буде докладено окремо. Кришка багажнику також ціленька. Отакий гольфік. Дуже класний стан, дуже гарна ціна. Тобто, як я сказав вже, ага, ще в зеркалах є підсвіточка. А як я сказав вже, в Німеччині він коштує 7500 євро нетто. І коли ми приженемо в Україну, він має вийти десь біля 12-12500 євро. Більш детально зараз в голові не можу всі видатки порахувати. Вкажу під відео в описі, тому загляньте туди, побачите, яка ціна може бути в Україні вже з розмитненням, вже на номерах. Друзі, якщо автомобіль вам сподобався, на 6 січня, це найближча дата, коли в мене є виїзд за цим автомобілем, ми можемо поїхати разом, або він може бути доставлений для вас під ключ під кінець тижня, тобто десь під 10 січня вже автомобіль може бути в Україні, вже може бути з розмитненням. Тому контакти мої внизу під відео. Якщо автомобіль сподобався, звертайтесь, все обговоримо. Тому, хто дійсно цікавиться, я надам повний звіт, фотозвіт з перевіркою товщиноміром, з фотографіями всіх місць автомобіля. І ви можете бути впевнені, що автомобіль дійсно чесний, дійсно в класному стані. Так. Робимо перший старт гольфіку. Вчора з вечора я застав, як його дістали з боксу після чистки. Поприбирали, помили, тому я впевнений, що його зранку ніхто не відкривав. Я сюди приїхав одразу. Ще салон закритий був, почекав під воротами. Тому автомобіль холодний. Робимо його запуск перший. Абсолютно адекватно, можна сказати, з півобороту. Дивимося, що там по двигуну. Немає тут ніякого пару. А холодно. Диму чи ще чогось такого. Кришечку навіть трішки підкидає. Позаду також ніякого диму. Труби чисті повністю, все класно.